Ми цей, ну, ми ведемо. Ми вам ніжний союз. Включаємо. Стану з неодмінно стану.
first one giving you all this attention. Baby, listen. I just need somebody to love. I don't need too much, just somebody to love. I don't need nothing else, I promise, girl, I swear. I just need somebody to love. Щойно пані сказала, що в кожної жінки є своя скринька з речами. Значить, я від імені всіх чоловіків хочу сказати, в нас вона також є, але зазвичай там лежить ключ від дрельки, цвяхи, молоток, ключі, розвідний на 15, тому що... Ключ на 15, просто в роверах всі болти на 15. Ну,
Fuck!